Леонід Швець, політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні! Героям слава! Пане Леоніде, ну ще раз говоримо про дно, яке пробуває Російська Федерація. Говорили, що це обмежена за територією, за ареолом роботи і дії спецоперація. Беруть участь лише контрактники, також пам'ятаємо, на початку заявляли таке. Потім якимось чином туди почали потрапляти мобілізовані, потім ув'язнені, тепер жінки ув'язнені. Ну, по-перше, хотів би запитати, невже все так погано там, а по-друге, куди далі, що далі? Будемо кого чекати? Дитячі якісь загони чи що? Ну, про те, що жінки ув'язнені, що серед них є вербування і що вони йдуть в зону бойових дій, скажімо так, куди саме, це вже окреме питання. Про це ще минулого року розповідала Ольга Романова. Це російська активістка, яка займалася, переймається взагалі станом пенітенціарної системи в Росії. Романова давно вже в Берліні, але вона підтримує дуже такі тісні контакти з системою ФСІН. До неї пишуть багато цих зеків, тобто вона в курсі. Тобто це не нова зовсім тема. А що стосується того, хто піде на фронт, ну, на жаль, там ще багато такий потенціал ще чоловічий. І з того, що ми зараз чуємо, зокрема і від нашого президента, про те, що слід очікувати, ну, скажімо так, посилення мобілізації. Чи як це буде виглядати, чи це буде виглядати як окрема хвиля, чи це буде замасковано під нові контракти, це вже інша справа. Але ми зараз знаходимося в ситуації, коли ворог тисне. У нас, ми знаємо, не вистачає боєприпасів. І не скористатися цим, ну, було б безглуздо з боку, не знаю, Шойгу Герасимова, так, про яким там Пригожин колись там кричав, є снаряди. Зараз у них снаряди є. Снарядів немає у нас, мало снарядів є у нас. І використати таку ситуацію, ну, це, вибачте, святе, хоча це святе, ну, для цих чортів це може не то слово. Очікувати слід нового набору, чоловічого набору, і такий потенціал є. Жінок призивають, не призивають, а мобілізують не тому, що немає чоловіків, а тому, що їм плювати взагалі на людське життя, на так далі. Хочеш, на тобі гроші, йди воюй, все. Хочеш позбавитися терміна ув'язнення, йди воюй, начхати. Ось тут антигуманний тут сенс. Потенціал поки що, знаєте, ще довго до того, коли буде вичерпаний потенціал російський. Так історично склалося, пане Леоніде, що і історично руська душа, і жінка руська – це щось таке загадкове, щось таке містичне, так? І говорять, що там і коня на скаку, і там і з ізбушки гарячий вискочить. От ці жінки одразу ж мені згадалося, от в контексті цієї новини про призив жінок із в'язниць. Жінка, яка обіцяла нашому президенту Володимиру Зеленському із Криму пішки до нього дійти, задушити його, оскільки через атаки військової інфраструктури у її матері там повибивало шибки в Криму. Ну, радше за все, зрозуміло, це не українка, це якась понаїхавша, але от вона така вмотивована, на словах, що найменше в своїх соцмережах обіцяла розправитись з нашим президентом. От з точки зору якоїсь соціології, от якщо подивитися на цей зріз російського суспільства, жінки, які ми бачимо, подекуди виходять на якісь там пікети малочисельні, б'ють у каструльки, хочуть, аби їхніх чоловіків повернули із цієї СВО так званої, все ж таки у якомусь своєму відсотку готові були підтримати цю війну не на словах, не у соцмережах, а ділом і зброєю в руках. Як вважаєте? Давайте так, щодо соціології. У мене немає даних, яка частина жінок готова зі зброєю і так далі, і так далі, і так далі. Нам про це нічого не відомо. Але нам відомо що? Нам відомий демографічний склад Росії. Десь років 40-45 значна частина взагалі,
населення, скажімо так, в цьому віку, віці, це жінки. Жінки з таким дуже середнім або маленьким доходом, часто густо з однією або двома дитинами і без чоловіка. Або чоловік вже в такому стані, що скоро його не буде, бо він дуже багато п'є там і так далі. Тому, знаєте, така Росія, не дарма кажуть, Росія в неї таке жіноче обличчя. Це обличчя такої дуже нещасливої жінки, десь 45-50, завжди втомленої, і яка чекає, або може вже і не чекає нічого від цього життя, ніякого чуда, так? Тому що ну, життя вже пройшло майже так. Якщо подивитися з цього боку, така жінка, така Росія, вона втомилася, вона дійсно не хоче цієї війни. І як би там наші, ну я розумію це і з пропагандистської точки зору, і зрозуміло звідки, коли кажуть, ось вони там за ладу готові і так далі. Є й такі, звісно, так, є такі, які там чоловіка обміняють на той мільйон з радістю, скажімо так. Але все ж таки, здебільшого, Росія втомлена від війни, вона не хоче війни, а вона їй не треба. Але тут підключається інше, тобто немає цілісності, цілісної свідомості. З одного боку, не хочуть війни, а з іншого боку, якщо вона війна вже є, її ведуть чоловіки, а чоловіків треба підтримувати. Владу треба підтримувати, тому що якщо не підтримувати владу, то що? Виступати проти влади? Для цього немає навіть внутрішнього якогось ресурсу, щоб виступати. І от я виступлю проти влади, і що? Я зламаю своє і без того зламане життя, скажімо так. Тому ця опція взагалі не розглядається. І ось ці жінки, ця Росія, вона ось стоїть між такою втома з однієї боку, з іншого боку вони підтримують своїх хлопчиків. Ви кажете, там не підтримують зброю чи не зброю, але харчі посилають. От все те, що нам відомо, власне, вибачте, з нашого волонтерства, там це є. Вони плітуть сітки, відсилають продукти там і так далі. Росія, ось така Росія, вона підтримує своїх на фронті. Синів, братів, чоловіків і так далі. Ось така зараз Росія. І це треба, ну, це треба розуміти, не треба закривати на це очі. Тому що чим тверезіше ми бачимо противника, Росію, якою вона є, тим, ну, ефективніші і правильніші інструменти ми знайдемо для того, щоб її, ну, зламати цю військову машину. Абсолютно логічно, що з двох боків ведеться війна, і я за своєю роботою вимушений спостерігати просто терабайти російської пропаганди і відстежую, що дійсно там дуже багато паралелей із тим, що відбувається у нас. І це навіть не лякає, це просто так воно є. І в цьому контексті стосовно мобілізації, стосовно більшої кількості м'яса, який поженуть на наші позиції, я одразу ж згадую про те, що, ну, правдиво, по-чесному, якщо по-дорослому це все обговорювати, найбільш мотивовані українці пішли в перші дні повномасштабного вторгнення. Нині мотивованих українців, які готові йти воювати, не так багато, як було на початку. І це також логічно, це також можна зрозуміти. З того боку, пане Леоніде, мотивація, я так припускаю, також проводячи паралель, напевно, не така висока, як була в перші дні так званої СВО. Чим будуть мотивувати, чим будуть закликати воювати проти свого начебто братського народу? Гроші. Там дуже суттєвий елемент, оці контракти, контрактники. Зараз, ну, це можна навіть прослідкувати. Дуже зросли і разові виплати за те, що ти вербуєшся, так, йдеш на вербування, на контракт. Вони призначаються регіонами, так, або там Москва щось тобі окремо сплачує, або там якийсь там, не знаю, може Краснодарський край там і так далі. Це доплата до тієї чималенької суми, яка йде за Міністерством оборони. Це такі підйомні, що... Так. Ну, знову ж таки, кормілись, іде там у війську, треба щось залишити, може, сім'ї там і так далі. Ну, тобто там резони можуть бути різні. Але ця сума весь час зростає.
І там я вже чув цифри і бачив, там 700 тисяч є, і навіть деякі мільйон називають. Ну, тобто, якби стояла черга до військкоматів, то навряд чи треба було б виплачувати такі, ну, дуже серйозні для... Ну, власне, і для Москви це не останні гроші, так? А для якоїсь провінції, де непогана зарплатня там в 15-20 тисяч рублів, ну, мільйон – це щось запредельне. Тобто це виплачуються такі суми, які людина не може там зробити за пів життя, за життя, скажімо так. І це часто дійсно змушує людей йти для того, щоб там розрахуватись з власними там кредитами, там щось, якусь там квартиру може купити, там і так далі, і так далі. Це піштовх, цей економічний фактор, він дуже серйозний. Поки що гроші є. Є люди, які в такій ситуації, як для яких це дійсно стимул. Чи йдуть хтось добровільно? Ну, може, хтось ще йде, але так вже дійсно ви праві, хто хотів, той вже давно пішов. Так, але зараз ось цей грошовий фактор, він дуже суттєвий. У нас, звісно ж, інший контекст в фінансовому плані. Нині всі основні видатки на себе приймає Міністерство оборони України, а загалом всі галузі Сил оборони України. І тут подекуди доводиться урізати деякі статті соціальні, які не долучені до оборони нашої держави. А в Росії, от якщо збільшують оці от підйомні так звані, так те, що губернатори призначають, це впливає якось на інші сфери життя? Чи все ж таки у них достатньо цих нафтових доларів? Поки що не впливає. Поки що не впливає. Ну, тобто, якщо так загалом подивитися, там ситуація складається така. Грошей вистачає на армію і на оборонку. Це пріоритет. Туди йдуть дуже великі суми, які дозволили розігнати і розігріти економіку російську. Так, тому що з одного боку працюють усі оборонні підприємства і багато їх підрядників, маленьких підприємств-підрядників. А з іншого боку, ну і там зростають дуже зарплатня, дуже суттєва. А вона знов таки йде в економіку, тому що люди витрачають ці гроші. Так само, як витрачають гроші сім'ї мобілізованих, там з'являються такі гроші, яких ніколи не було. І в деяких регіонах там дуже суттєві зростання, там, ну, таких маленьких економік, тому що, ну, з'явився нарешті покупець. Тобто люди, з яких грошей не було, вони зараз йдуть і щось там купляють, того, що вони ніколи, там, не знаю, може, холодильник якийсь, якого не було завжди, там, і так далі. За рахунок цього російська економіка, ну, так, чухає, ну, нормально, але дуже скособочено, так, на цей військовий бік, так, скажімо так, воєнний бік. А що стосується іншої економіки, так, там дуже суттєві проблеми. Для того, щоб втримати людей, щоб вони не пішли у військо або не перейшли у військооборонну промисловість за, як там казали раніше, за длінним рублем, треба теж підвищувати зарплатню. А часник, так, це вже робить за рахунок власних коштів. Так, якщо в мене частне підприємство, так, приватне підприємство, так, я мушу утримувати цих людей за власний кошт, за дохід власного підприємства. І тому я йду у убитки, я втрачаю багато. Так. Ну, або, відповідно, підвищую вартість своїх послуг, ймовірно. Абсолютно, абсолютно. Це підвищує вартість послуг, це змінюється якість, позначається, але це процес, знаєте, такий розтягнутий, і тому ефекти зараз, ну, поки що маленькі. Всі кажуть, що, ну, просто Росія закопує себе, вона втрачає будь-яке майбутнє, просто. Вона архаїзується, вона переходить, скажімо так, не знаю, там, з нормальної техніки там західної на китайську, там, так, або може там якусь там турецьку, там і так далі. Немає можливості залучати зовнішні інвестиції, без великих зовнішніх інвестицій неможливий розвиток взагалі. Вона втрачає доступ до високих технологій, які обрізають санкціями, і так далі. Тобто, ось така дегенерація російської економіки і взагалі в зв'язку з цим і добробуту, так, за загального стандарту, за загальних стандартів норм життя, вона просто незупинна, скажімо так. Тут не, ну, просто ніхто не бачить, на чому це могло б зупинитися. Це буде такі планування вниз. На жаль, не падіння. Падіння не буде, але ось таке планування вниз на протязі там
років і років, десятків років. Ну, на жаль, нам треба зараз. Перемога нам треба зараз. Росія вже програла і програє, історично програє. І ми це бачимо. А чим це нам, чого це нам буде коштувати, ну, тут, на жаль, це дуже важке питання. Маленька побідоносна війна не вийшла, але все ж таки намагаються кидати в топку цієї війни все більше і більше ресурсів росіяни, і саме людських ресурсів, в першу чергу. Росія хоче набрати за контрактом 400 тисяч військових цього року. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Мовляв, так вони можуть реалізувати оголошені раніше плани щодо збільшення чисельності своєї армії до 1 300 000 цього року, а надалі до 1,5 мільйона. Також Росія продовжує регулярно проводити призови. Зокрема, цієї весни планує набрати близько 150 тисяч солдатів віком від 18 до 30 років, як це було і раніше. Ці призовники служитимуть рік у всіх видах Збройних сил Російської Федерації і нібито не будуть залучені до бойових дій на території України. Пане Леоніде, в першу чергу, віримо, не будуть залучені? Ну, знаєте, якщо людина працює на рембазі десь в Смоленську, так, куди привозять покоцані танки або БМП, вона залучена чи не залучена? Залучена. Власне, тобто, звісно, залучена. Тобто, або обслуговує там, не знаю, аеродром десь там, Саваслійка, да, звідки там вилітають ті міги і так далі. Залучена? Залучена. Тобто, тут... Це така ситуація. Тут не можна сказати, хто там. Вся Росія зараз залучена до війни, а Росія, яка має відношення до військових, вона залучена. Так що тут вірити, не вірити, ні, не вірити. Звісно, що вони будуть залучені. Потрапить хтось в окоп, ну, ми бачимо весь час, що хтось потрапляє. Ну, так що тут така ситуація. Тут Але якось... ще раз хочу під... Ще так. раз хочу сказати, поки що нестачі людського ресурсу в них немає. Поки що діти в окопи не підуть, не треба на це розраховувати. І жінки масово не підуть, незважаючи ось на цих зечок, про яких ми казали спочатку. Що і не виконані. На жаль, багато. Так, невиконані обіцянки все ж таки росіяни своїй владі пробачать, так, навіть якщо підуть ці мобілізовані на війну. А немає механізму непробачення. Так, ти можеш бути дуже незадоволений чимось, ти можеш навіть ненавидіти це керівництво військове, там, громадянське, навіть самого Володимира Володимировича. А немає механізмів, як зробити його відповідальним за те, що він зробив або не зробив. Немає політичних партій, немає громадянського суспільства, немає можливості цього зворотнього зв'язку. Просто його немає в Росії. Тому це все невдоволення, яке інколи фіксується зараз там соціологічними службами, там, ну, десь до 30, може, відсотків, ну, це дещо так оптимістично, проти війни, так, конкретно проти війни. І навіть проти, мабуть, що і Путіна і так далі. Але можливості навіть це проявити публічно немає, тому що дуже жорсткі покарання за це. І це недоцільно, скажімо так, робити. Людина втрачає все життя, втрачає здоров'я і так далі. А все залишається так, як є. Раніше це треба було робити. Зараз виходити десь там з одиночними пікетами – це різновид самогубства. Так, треба шукати, мабуть, якісь інші форми спротиву для тих, хто хоче робити цей спротив. Але вони, мабуть, мають бути якимись таємними там і так далі. Тобто, я думаю, ми побачимо і почуємо ще те, що звалося в Європі в війну, в Другу світову, те, що звалося рухом спротиву. Мені здається, щось таке буде, може навіть і є, але поки що це в таких започаткових якихось формах може є. Ну і я впевнений, що якусь кількість із цих мобілізованих ми змогли побачити навесні
десь в Оренбургській області, де бушує негода, де зараз повені у зв'язку із проривом дамби, тому що там зараз потрібні руки, там є, вистачає роботи. І прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пісков заявив, що Владимир Путін не планує поки що приїжджати до затопленого Орська та інших районів, які постраждали від паводку. Ну, от говорять, що він дистанційно за цим всім спостерігає. А хто спостерігає не дистанційно, як, наприклад, міністр надзвичайних ситуацій Російської Федерації, який прибув до Орська і також зазнав хейту чималого, оскільки бачив також відео, де місцева жителька цього містечка на Росії знімає його із своєї якоїсь плоскодонної лодочки, якоїсь дерев'яної, чи то був якийсь надувний човник, якась шлюпочка невеличка. А ось цей от приїхав на автомобілі амфібії і стояв там, наче, знаєте, як наречений, такий красивий, чистенький. І, звісно ж, це не подобається місцевим жителям. То що вже говорити про Владимира Путіна? Як вони обіграють все це? Як це впливає на репутацію? І чи печуться про цю репутацію Кремлі? Що подумають про Владимира Путіна жителі якогось там Орська? Ну, ще раз, якщо навіть в Орську хтось невдоволений Путіним, так, в нього немає механізмів це своє невдоволення навіть виявити, не те, що добитися того, щоб хтось став конкурентом Путіну і так далі. Всі ці механізми зламані, їх не існує. Взагалі, їх просто не існує. А це по-перше. По-друге, мабуть, що ви теж бачили, де це? Мабуть, в Орську, так, ці люди, які там кричали «Путін, помоги», да? Ну, ось і все. Вони вважають, може, місцеві якісь там щось там на чомусь звинувати, ну, винуваті якісь місцеві чиновники, так? А до якого? До кого йти бити поклони? До Путіна. «Путін, помоги, Путін, спасі». Тому ні, тут все це абсолютно. І знаєте, тут же ще влада, коли бачить, що люди не можуть нічого протидіяти їм, вона ну, борзіє, вона стає ще більш наглючою і просто перестає зважати на людей. І відкупається, поки що відкупається. Ось ці гроші, які йдуть там військовим, там туди-сюди, на якісь там національні проекти, багатодітним сім'ям, пожалуйста, так, йде індексація пенсій, нормально. Тобто вони весь час підкормлюють ось цей народ, який мовчить, і щоб він далі продовжав мовчати або підтримувати. Ще раз, поки що грошей на все це вистачає. Не треба чекати якогось невдоволення, яке знесе російську владу. Завтра цього не буде і післязавтра, на жаль, теж. Що буде ще далі, ми поки що не знаємо. Та наостанок ще трішечки про соціальну складову, про цю ситуацію в Орську, в Оренбургській області. Там, щоб ви розуміли, 10 тисяч рублів дають громадянам, які постраждали від цієї біди, від цього паводку. 10 тисяч рублів – це щось близько 100 доларів. Так? І для того, аби відновити наслідки цієї негоди, звісно ж, цього не вистачить. При цьому я от поцікавився і подивився, як допомагали українцям із тимчасово окупованих територій, які на Лівобережжі Херсонщини проживали, от, наприклад, у Каховці, так, їм надавали сертифікати на купівлю квартир, ну, на вторинному ринку насправді, але все ж таки це більше кошти, і на це виділили більше грошей і ліпша програма закуповувалася. Тут от одразу ж у мене така думка з'явилася, як тепер росіяни будуть відноситись до тих українців, які начебто і прихильні до російської влади, але через те, що вони от новий народ, да, приобретений такий собі, отримують більше, ніж ця титульна нація, саме росіяни. Чи буде тут якийсь ґрунт для того, аби розвивався етнічний такий жабогадюкінг, як кажуть у соцмережах? Ну, точно не етнічний, тому що вони не вважають цих людей на нових територіях іншим народом. Це наші, свої, там, і так далі. Це по-перше. По-друге, я все ж таки бачив, що потім цю цифру з там 10 тисяч, там, десь там нолік додали. Все ж таки, ще раз, Павло, гроші у Росії є.
Ну, давайте так. І вона все ще залишається багатшою за Україну. На жаль, а війна не робить нас багатшими. Це давайте просто тут забудемо про це. Те, що на новітні, так називаємо, на нові території йдуть просто якісь шалені гроші, до того ж дуже такі, такими сірими схемами, що тут є крадіжництво йде такими масштабами, які не наснилися нікому навіть там в іншій великій Росії, скажімо так. Це абсолютна правда. Це зараз в них просто золотий час для всіх ось цих будівничих підрядників там і так далі, і так далі. Закопуються, ну, закопуються, викопуються, я не знаю. Дуже великі гроші тут ходять, і люди на цьому наживаються дуже серйозно. Йде конкуренція за те, щоб отримати підряд в якомусь там Маріуполі, за відновлення Маріуполя, або там, не знаю, може якось там Бахмута там. Угу. Що можна відроджувати в Бахмуті або в Авдіївці? Ми ж розуміємо, так. Там можна... Нормальні схеми такі, нормальні гроші.